Справжнє весняне свято подарувало мешканцям і гостям Івано-Франківська Kids Fashion Show 2015. Тетяна Терсенова каже, окрім свята для дітей та їх рідних, головною місією було збір коштів для потреб місцевих вояків АТО. А ще жінка розповідає, естетичне виховання дитини треба починати з малку, привчати дітлахів до краси як внутрішньої, так і зовнішньої. Ми хочемо зробити свято дітям. Це вперше. І свято дітям, свято батькам. Естетичне виховання дитини починається не в залі музею і не в школі. Воно починається вдома з кошки, з собачки, з красивого одягу. За кулісами модного дійства, хоча й моделі ще зовсім юні, все по-дорослому. Приготування йдуть повним ходом. Малеча задоволена тим, що сьогодні вони будуть йти по-справжньому подіумі і будуть у центрі уваги. Про те, що свято є благодійним, знають. І всі як один кажуть – хочуть, аби настав мир. Я хочу, щоб в Україні настав мир, щоб вже закінчилася ця війна. Я хочу, аби в Україні настав мир. Гості побачили колекції провідних українських та європейських дизайнерів від найкращих дитячих магазинів міста. Ірина Мак підготувала спеціальну дитячу колекцію для юних моделей, котрі приїхали з Коломиї. Каже, це перша колекція для дітей, позиціонує її дизайнерка з весною та миром, тому й обрала світлі кольори для суконь. Я враховувала при розробці цієї колекції, розраховувала дитячі побажання, які вони, їхні мрії, щоб вийшла сукня їхньої мрії. Учасники модного дитячого дійства отримали подарунки від партнерів, а також море позитиву та посмішок. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.